Усім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, канал «Журналісти Медіакор». На превеликий жаль, не всі командири, які командують нашими військовими, порядні та якісно виконують свою роботу. Декілька днів тому назад на електронну адресу нашого інформаційного агентства надійшов лист, в якому зазначається, що той, хто пропав безвісти, якимось дивом переписав все своє майно, а саме заповів одному зі своїх командирів. Хоча насправді в цього солдата є сім'я. Так ось, сьогодні ми розкажемо вам про лайфхак, який вам ніхто не розкаже, як вберегти себе від шахраїв, які можуть заволодіти вашим майном, а ви навіть про це й знати не будете. А точніше сказати, майном військовослужбовця вашого родича, не дай Боже, який пропав безвісти. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, адже нехтування своєю безпекою, в тому числі юридичною, може коштувати дуже і дуже дорого. Якщо родичі цього військовослужбовця захочуть і далі дізнатися правду, як так сталося, звичайно ж, наше інформаційне агентство їм допоможе та повідомить все суспільство, хто це зробив і при яких умовах. Але наразі розповімо вам, як уберегтись від такої ситуації і що насправді може статися, якщо ви служите в армії. А тим більше зараз, коли йдуть бойові дії. Пам'ятайте, щоб завжди бути в курсі всіх важливих новин, ви маєте бути обов'язково підписані на наш канал. Також не забувайте поширювати вказане відео. І пам'ятайте, що ми виходимо завдяки вам. Тому, друзі, не шкодуйте гривні 2, 3 або й 5 на підтримку нашої, як пишуть сотні коментаторів під відео, важливої роботи. Реквізити для перерахування благодійних внесків є в описі під цим відео та будуть в закріпленому коментарі. Так ось, дійсно, закон України, а саме Цивільний кодекс України, чітко регламентує, хто має право завіряти заповіт в разі того, якщо військовослужбовець знаходиться у відповідній частині. З однієї сторони, це правильно, оскільки нотаріуси не завжди можуть це зробити, а з іншої сторони, є багато зловживань. Так от, завірити заповіт військовослужбовця може його командир. А тепер давайте подумаємо, якщо командир завірив підпис військовослужбовця, який пропав безвісти, а за життя цей військовослужбовець не залишив достатніх рукописних зразків для проведення експертизи, щоб можна було визначити, чи дійсно підпис на цьому завіреному документі, а саме заповіті, належить йому. В такому випадку довести недійсність заповіта буде дуже і дуже важко. Іншими словами, в разі такої ось оборудки, командир або інша особа, на яку було складено заповіт і завірено цим командиром, може з легкістю відібрати все майно, яке належало безвісти відсутньому солдату. А тепер увага, що ж робити, щоб захистити себе. Обов'язково перед тим, як ви будете відправляти своїх воїнів захищати Україну, попросіть їх написати диктант та розписатись під ним. Можна написати декілька фраз. Наприклад, написати 5-7 речень з Шевченка та поставити підпис і дату. Можна написати якусь розписку, начебто він у вас позичив 1 гривню і так далі. Усе це потрібно для того, щоб потім можна було ідентифікувати підпис, чи належав він певній особі. А от для цього в судовому порядку ви зможете призначити експертизу. Так сказати, такий маленький лайфхак дуже допомагає, друзі. Адже для того, щоб завірити заповіт, нічого не потрібно, ніяких правовстановлюючих документів, окрім паспорта та ідентифікаційного коду. А враховуючи те, що в багатьох солдатів зараз ID-карта, іншими словами, пластиковий паспорт, де вже є ідентифікаційний код, то зробити таку оборудку дуже і дуже просто, а тим більше у військовий час. Тому, друзі, як би це дивно не звучало, але треба попросити свого близького написати декілька фраз, поставити підпис і дату обов'язково.